У мережі з'явилося відео з жителями Донбасу, які звертаються до української влади з проханням забезпечити трансляцію в регіоні національних телеканалів. Відповідний ролик опублікував користувач Михайло. Михайло – журналіст на своїй сторінці в Фейсбуці, передає «Бумеранг.Інфо». Це відео для тих, хто говорить, яка різниця, якою мовою говорити. Це відео про тих людей, які живуть за 3 кілометри від Донецька і хочуть українську мову, школу, телебачення та газети. А їм цього не дають, написав журналіст. Зараз, шановні телеглядачі, пропонуємо подивитися це відео. Українське телебачення. Чому його немає в Красногорівці? Я вас дуже прошу. Люди добрі, верніть нам 5-й канал, 1+1. Інтер, будь-який канал, дайте нам хоч 3. Чому ми повинні слухати це лайно, яке вигрібає Росія на нашу рівненьку? Ми патріоти. Дайте нам. Також у нас є інформація з цього приводу, що до нашого телеканалу надійшов лист від громадянина, який мешкає на окупованих територіях. В листі міститься прохання до дирекції нашого телеканалу покращити дальність та потужність трансляції, щоб сигнал був стабільним і нас можна було дивитися на окупованих територіях. Наш глядач зазначає, що на якість передачі телевізійного сигналу впливають погодні умови. Окрім цього, він зазначає, що радіо працює стабільно і радіопульс на окупованій території можна слухати на хвилі 97 FM. І зараз з нами є вже на зв'язку Юрій Павленко, народний депутат України. Доброго вечора, пане Юрію. Доброго вечора. Ось стосовно того, що жителі Донбасу прагнуть бачити та чути українські ЗМІ, дивитися українські телепередачі, також слухати українське радіо. На вашу думку, як наразі цьому можна посприяти? Ну, найперше я скажу, що дії центральної влади, відповідних міністерства інформації і Нацради по телебаченню, радіомовленню і інших органів влади по тому, щоб українське слово було на всій території Донбаса, як на контрольованій, так і на контрольованій, є незадовільними і недостатніми. Я двічі протягом останніх років ініціював виїзне засідання Комітету свободи слова і інформаційної політики з тим, аби змусити органи влади зробити все, щоб кожен українець чув позицію української держави. Дещо зроблено за ці 2 останніх роки, але, на мій погляд, надзвичайно мало. Буквально декілька тижнів тому назад комітет чергове заслуховував органів влади, які говорили і звітувалися про досягнення, але поки що нема головного результату, коли кожен чує і бачить українські телеканали, українське радіо і українські газети. На жаль, наші опоненти, наші вороги в цьому плані працюють більш динамічно і професійно. Тому я просив би вас, от телеканал Лот, оці звернення, які до вас надходять від жителів Луганської, Донецької області, неконтрольованих територій, які хочуть чути українські і бачити українські канали, будь ласка, зробіть офіційне звернення до Комітету свободи слова і інформаційної політики, і я вам гарантую, що на найближчому засіданні ми виключимо всі відповідальні органи і дамо в рамках парламентського контролю чергові доручення. Все ж таки, пане Юрію, яким шляхом можна вирішити це питання, щоб все ж таки жителі з окупованих територій Донбасу могли б дивитися українське телебачення та слухати українське радіо? На останньому засіданні комітету, от в минулому році, був комітетом ухвалений чіткий план і дані рекомендації органам влади. Насамперед, це будівництво нових і посилення діючих телевеж. Треба зрозуміти, що Луганська і Донецькі телевежі, вони надпотужні, вони покривали велику територію, і жодної, яка би могла протистояти на контрольованій території, їх немає. Тому треба будувати нові. Дещо
все зроблено. Одна вежа побудована в Луганській області, одна в Донецькій, але в будь-якому випадку цього недостатньо. Тому за нашою ініціативою виділені кошти в державному бюджеті на будівництво нових телевеж. Крім того, виділені кошти і на посилення сигналу на існуючих телевежах або іншими способами, які можна робити технічно. Крім того, ми наполягали на додатковому фінансуванні і підтримці тих засобів масової інформації, які працюють в Донецькій і Луганській області. Мова йде не тільки про центральні, але йде про місцеві засоби масової інформації. Тут, на мій погляд, не все зроблено. Хоча досвід роботи вашого телеканалу, він підтверджує, що навіть в умовах недостатнього фінансування, недостатньої уваги з боку держави, але маючи професійний самовідданий колектив, можна досягати результату. Але цього дуже мало. Тут має бути чітка і фінансово забезпечена позиція української держави, українського уряду. Тут поки що він слабий. І там є ціла низка інших рекомендацій, виконання яких дасть нам змогу донести український сигнал на всю територію Донецької і Луганської областей. Тобто в найближчий час можна очікувати, що буде будівництво нової телевежі, так, на Луганщині або на Донеччині? Так, такі проекти є, такі плани є, і перші необхідні кошти в державному бюджеті на цей рік закладені. Питання тільки професійної реалізації поставлених завдань і намічених планів. Якщо 2 роки тому назад ситуація була надзвичайно негативна, то сьогодні певні позитивні кроки з боку відповідних органів влади вже зроблені, але на мій погляд їх недостатньо. Хоча Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, наприклад, спростила процедуру надання ліцензій. Ми, як комітет, ініціювали цілу низку законів з тим, щоб дати можливість засобам масової інформації на Луганській, Донецькій області працювати по спрощеній процедурі з мінімальними перевірками і тиском. Разом з тим, я вважаю, що тим телеканалам, які працюють в Луганській, Донецькій області, то треба не те, що з них брати оплату, а навпаки їм допомагати з боку держави з тим, щоб вони могли посилювати свій сигнал. Ну і багато інших речей, на жаль, які не завжди органи відповідні влади професійно реалізовують. Але ще раз кажу, тут Комітет свободи слова інформаційної політики, і я особисто як член комітету, скажімо, на кожному засіданні цю тему піднімаю і намагаюся змусити органи влади працювати в інтересах українських громадян, які проживають в Донецькій, Луганській області, особливо на неконтрольованій території. Бо їм надзвичайно необхідна правда, необхідна інформація, необхідна позиція української держави з тим, щоб вони цей зв'язок жодним чином не втрачали. Дякую, пане Юрію, що долучилися до розмови та висловили свою думку з цього приводу. А я нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку був народний депутат України Юрій Павленко. Thank you.